Україна, країни Балтії, Польща, Румунія та Словаччина підписали ініціативну угоду про створення спеццентру із злочинів Росії. Кожен раз Запад відталкується від якоїсь провокації, щоб сформувати якусь фальшиву реальність. Перший крок до трибуналу. Усі ці країни підписали ініціативну угоду про формалізацію обов'язкової кримінальної процедури. Далі країни доєднаються до спецтрибуналу. І автори війни, включно з Путіним, отримають свої вироки. Якщо, звичайно, доживуть до трибуналу. Хочу почати нашу розмову із питання притягнення Росії до відповідальності. Є дві лінії, два трека на цю тему. Перший трек – це коаліція держав, які підтримують створення спеціального трибуналу для Росії за здійснення злочинів проти України. До цієї коаліції вже входять 29 країн, але в Європейському Союзі є ще одна лінія поведінки, умовно, там продовжують обговорювати створення так званого гібридного трибуналу, який би міг притягати до відповідальності за скоєння злочинів Російську Федерацію. Але Україна проти такого гібридного трибуналу, бо сумнівається в тому, що з допомогою гібридного трибуналу вдасться позбавити імунітету вищих чинів Російської Федерації. Які шанси і яка схема все-таки переможе у цій боротьбі, на вашу думку? Ну, дивіться, головне питання в створенні міжнародних трибуналів в тому, щоб забезпечити явку тих, кого обвинувачують. Якщо в Нюрнберзькому трибуналі явку могли забезпечити, але для цього потрібно було знищити фактично Німеччину вщебінь і запровадити окупаційні війська. Там, до речі, деяких, якщо говорити про Нюрнберзький трибунал, деяких людей виправдали і проти деяких не порушували кримінальні справи. Тобто просто почали розгляд і так зробили. Тому ми повинні це розуміти, що міжнародний трибунал не означає, що всіх посадять. Так, за різними адвокати можуть причепитися до різних процедурних питань для того, щоб скасувати рішення. З Росією буде складність наступного. Вона не буде окупована. І дістати тих людей, які не захоче видавати Російська Федерація, буде дуже і дуже складно. Дивіться, приклад трибуналу в колишній Югославії. Там фактично 20 років чекали, поки видадуть Караджича, Мілошевича, і то через те, що Сербія фактично хотіла вступати в ЄС та в НАТО. Їх просто змусили це зробити, а так вони спокійно їх ховали. Тому тут головне в дійсності питання. В принципі, позбавити юридичної недоторканності, поки вони знаходяться на посадах, ну, я думаю, це досить важко буде, тому що це є таким одні з прямих, непрямих норм міжнародного права, що прем'єр-міністр, президент та міністр іноземних справ, він є, в принципі, має юридичний імунітет. Але я не вірю, що Путін доживе. Це взагалі до Гааги і просто переживе деякі події і свою пораду країни. Ми повинні ще наступне розуміти, що ми не повинні покладатися виключно на трибунали, тому що нам потрібно, щоб понесли покарання всі злочинці, які мали стосунок до атаки на Україну. Тому що пілоти літаків, командири артилерійських підрозділів, які обстрілювали українські міста, програмісти, які сиділи, ракети робили, вони не будуть в міжнародному трибуналі. І вони не понесуть відповідальності, якщо цим не буде займатися Україна в різний спосіб. Тому що нам потрібно, щоб державний апарат Російської Федерації, росіяни раз і назавжди запам'ятали, що безкарності ми не допустимо більше. І кожен, хто до цього мав стосунок, повинен понести відповідальність. Як це робить Ізраїль зі всіма тими, хто на нього нападає. Або знаходять, як знайшли Ейхмана в Аргентині, так, привезли в 60-х роках, засудили і повісили. Ну, звичайно, зараз карної справи немає, більш вегетаріанські часи. Але от пам'ятаєте, відомий всім випадок 72-го року після Мюнхенської
Олімпіади, коли цей гнів Божий був. А чому, от всі згадують, випускайте хлопчиків, так. Було... Да, а чому вона це зробила? А тому, що німці заарештували цих терористів, а потім відпустили. І тоді євреї зрозуміли, що ніякого правосуддя не буде, і відповідно здійснювали відповідним чином. У нас ми повинні займатися тим, в тому числі. Повинен бути аналог українського Масаду, який повинен цим займатися, в тому числі профілактикою. Давайте будемо відверті, щоб запам'ятали, що ти подумав про те, що хочеш знову напасти на Україну, так, у тебе ти вийшов за хлібом, впав, розбився і два рази. Да? І от тому що у тебе така доля. У тебе така доля, щоб ти розумів це раз і назавжди. Тому що це профілактика, тому що ми ніколи не повинні допускати, щоб війна була на нашій території. Як це робить Ізраїль? Ми повинні постійно цим займатися. Якщо наше шановне СБУ готове брати на себе такий функціонал, в принципі, вони це не приховують. Ну, слава Богу, як вони говорять в таких випадках, ми не підтверджуємо, ми не спростовуємо. Або те, що літає в Білорусі на мочулищах, те, було, що та й літає було, в Криму так? І так далі. Але це вас попередили. Буде бавовни, буде багато. Пане Тарасе, і не говоріть, що не попереджали. Одного із потенційних учасників лави підсудних у цьому трибуналі Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, просто під час виступу в Індії висміяли, коли він заявив, що Росія хоче зупинити війну в Україні. В залі розкотом пішов сміх, що означає це, що все менше і менше людей не те, що вірить, а навіть готові слухати цю маячню з вуст Лаврова. Ні, ну звичайно, тому що російська пропаганда, вона теж, особливо на міжнародній арені, вона має строк придатності. Тобто, якщо на початках ще були країни, в тому числі Індія, деякий час займали нейтралітет, дивилися, що чим це закінчиться, які готові були слухати, в тому числі ці пропагандистські кліше, то зараз вже для них стає зрозумілим, що Росія програє, вона титаник, яка просто тоне. І тому вони вже не реагують на те, що вони говорять. І в дійсності ця реакція, вона зрозуміла. І це, до речі, Індія один з потенційних союзників, як думала Російська Федерація, Росії. Так, вони мали великі військові контракти. Так, нафту зараз купують, але фактично за собівартістю для того, щоб самим заробити. Тому і цей процес звуження кола країн, які готові взагалі ще слухати їх, він, звичайно, триває. Є країни, це так званий глобальний південь, які десь можуть нейтрально ставитися, бо десь співчувати Російській Федерації, так, ну, у них є там антиамериканські настрої, але відкрито, звичайно, що вони не будуть виступати на боці Росії. А Індія – це досить показовий момент, тому що це один з полюсів сили, так, які формуються. Найбільша демократія світу, до речі. Ось. І, звичайно, що їхня позиція, вона має велику вагу, в тому числі на Китай, який є суперником Індії, і який теж зважає на обстановку в Азійському регіоні. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.